Хочете утеплитися на холодну пору року і при цьому чудово виглядати? Новинка від Розпакуй TV саме для вас! Дизайнерський кардиган «Демна» – усього від 899 гривень. Кардиган «Демна» – це практичне багатофункціональне рішення для вашого гардеробу. Універсальний прямий крій дозволить створювати безліч модних образів. Кардиган підходить як до спортивних, так і до більш класичних, повсякденних речей. А ще це два в одному. Восени носіть його як верхній одяг. Довжина до середини стегна та капюшон чудово захистять вас від негоди. А взимку носіть як теплий подовжений светр. Це дуже практично. А які класні актуальні забарвлення: чорне, індиго, лавандове та синє. І не менш класний матеріал – футер-тринитка на основі бавовни. Теплий, дихаючий та довговічний. Розміри від 46 до 60. Порадуйте себе обновкою від Розпакуй TV. Модний та красивий кардиган «Демна» усього від 899 гривень. Телефонуйте!